вислухаємо кілька місць Слова Божого і приготуємося до молитви. В цей ранковий час, недільного дня, Господь дарував нам бути в зібранні. Ми так багато чули Слова Божого і дуже добре зробили зранку, щоб напитати свою безсмертну душу і знайти ті молитвні слова, щоб пристати перед Господом. Слава нашому Господу! Читаю я місце Божого Слова, 28-й вірш 16-го розділу «Дії апостолів», друга половина вірша, 16-й розділ, 28-й вірш. «Не делай себе никакого зла». Я думаю, що з прочитаних місць ви зрозумієте основну думку, яку я хотів би сказати. Екклезіаста, 7 розділ, написано 17 віршом так. «Не предавайся гріху і не будь безумен, зачем тебе умирать не в своє время?» Перше Петра, 3 розділ, 9 вірш і нижче. «Не воздавайте злом за зло или ругательство за ругательство, напротив, благословляйте, зная, что вы к тому призваны, чтобы наследовать благословение. Ибо кто любит жизнь и хочет видеть добрые дни, тот удерживай язык свой от зла и уста свои от лукавых речей. Уклоняйся от зла и делай добро, ищи мира и стремись к нему. Потому что очи Господа обращены к праведным и уши его к молитве их. Но лице Господне против делающих зло, чтобы истребить их с земли. И кто сделает вам зло, если вы будете ревнителями доброго? Но если и страдаете за правду, то вы блаженны, а страха их не бойтесь и не смущайтесь. Господа Бога святите в сердцах ваших. Будьте всегда готовы всякому требующему отчет вашему упованию, да ответ с кротостью и благовением. Досить коротке слово перше я прочитав. Не делай себе никакого зла. Слово Боже каже, що весь мир лежит во зле. И корень зла, в другому перекладі це місце переводиться «весь мир лежит в дьяволі». Вот де корень всякого зла. Не делай себе никакого зла. В даному випадку ці слова сказав апостол Павел до темничного стража, який прийшов страх, тоді, коли Павло і Сила були посаджені за свідоцтво в в'язницю, але вони співали і Господу, і поколібались основання темниці, узи ослабели, темничний страж вбіжав до них і сказав: «Господарі мої, що мені робити, щоб спастись?» Він вийняв меча і хотів мертвити себе. І ось апостол Павло сказав: «Не делай себе никакого зла». Іншими словами, не посягай на храм. Боже Слово каже, хто розрушить цей храм, то покарає сам Бог. Разве не знаєте, що тіла ваші суть храм, живущого вас Святого Духа, і ви не свої? Я пам'ятаю, коли я ще був на Україні, тоді, коли в Афганістані біля 15 тисяч загинуло молодих хлопців, і інформація на сторінках преси була, та вся статистика, але дуже мало говорили, що майже стільки людей за цей період часу загинуло від самогубства. І обласний лікар звернувся до одного служителя і сказав: «Поясніть людям, напишіть в газету, що самогубство – це тяжкий гріх». І браття говорили про це.
не делай себе никакого зла. Ми всі знаємо, засуджуємо, і про це ми мало, можливо, говоримо. Але робити зло може людина не раптово, не в прямому розумінні чи в прямому значенні цього слова. Я прочитав друге місце Божого слова. «Не предавайся гріху, не будь безумен, зачем умирать тебе не в своє время?» Той, хто робить зло для себе, разом з тим він приносить зло, приносить горе, біду ближнім. Той, хто робить зло для ближнього, в першу чергу, він робить його і для себе. Я пам'ятаю, коли я 79-80 рік був в Західній Сибірі, місто Кургани, я зустрівся з великим чоловіком на той час в світі. Покаявся замісник директора одного з научно-ісследовательських інститутів там в обласному центрі Західної Сибірі, Курганській області. І коли я їхав в тролейбусі, я побачив його в перший раз, і на мене це справило дуже таке враження велике. Коли я зайшов в тролейбус, я побачив чоловіка, який держався за поручень, і в руках він держав відкриту Біблію, представляєте, 79-й рік, і читав Біблію в тролейбусі, люди стояли, дуже багато людей, сидячи, стоячи в проходах, він відкрито читав Біблію. Коли я став біля нього і подивився в Біблію, ця Біблія була вся списана на полях, де є місце, все підкреслено, все написано. Ну, я не зустрічався тоді, коли важко було дістати Боже Слово, щоб хтось так обращався з Божим Словом, щоб там писав, робив помітки і так далі, все списано і все. І коли ми прийшли туди в зібрані, і цей чоловік прийшов, я познайомився з ним, оказалось, він з новонавернених, велика людина в цьому світі, пізнав Господа. І я почув свідоцтво, він розказував, коли він почав задумуватися про сміст життя, досягнувши великого положення в цьому світі. І він сказав, що життя безсмислена, безцельна. Навіщо людина живе? Для того, щоб тільки померти? Навіщо всі труди його, стільки вчитися, працювати? Ми читаємо, Екклезіаст написано, «Он трудився на вітер». Багато людей доходять до такої думки, що все напрасно, немає цілі в житті і змісту в самому житті. Прийшов до розочарування, він хотів покінчити життя самогубством. Із його свідоцтва він, будучи освіченою людиною, що він не думав, що заподіяти собі, але так як людина освічена, він не хотів причинити якогось зла ближнім. Він думав кинутись під поїзд, під трамвай, але, каже, будуть люди дивитися на це знівечене і скорежене тіло, комусь буде це неприємно і так далі. Дивитись, що він не приймав, і різним методом він розказував, як він хотів заподіяти собі смерть, але він не хотів зробити для когось якусь неприємність, враження, якесь зло і все, і виходу не було. І коли він дістав Біблію, почав читати, зрозумів, що є живий Господь. І то, що в нього Біблія вся була списана, він так детально вивчав Боже Слово, за короткий час зрозумів Божу правду. «Не ділай себе нікакого зла». Скільки на сьогоднішній день люди собі роблять зло. Ми читаємо, прийшла, у кого вой, у кого побої, у кого багрові глаза, хто шукає вина приправленого, горе, сльози. Люди руйнують своє життя, руйнують своє здоров'я, приносять горе сім'ї, не ділай собі нікакого зла, страдають ті, які поруч з людьми. Ми не знали, що таке наркоманія. Сьогодні поширилось і стало доступно. Людина приносить собі велике зло. Через наркоманію прийшли невиліковані хвороби, такі як СПІД та інші. Велике зло. Не ділай собі нікакого зла.
Зла людина може зло заподіяти для свого тіла, може заподіяти для душі. Написано, що пользи, якщо чоловік приобретет весь мир, а душе своєї повредит. Или какой выкуп даст человек за душу свою? Не делай себе никакого зла. Якщо діти не слухають батьків, вони перш за все роблять зло собі. Написано, шануй батька та матір, почитай отця і мать, і буде тобі благо, буде тобі добре. Будеш мати довгі роки життя на цій землі. Якщо не виконує цю заповідь з обетованням, молода людина, вона приносить зло для себе. Вона приносить для себе. Не предавайся гріху, я прочитав. Не будь безумен. Зачем умирать тебе не в своє время? Скільки людей закінчили передчасно своє життя молодих людей. Батьки просили, батьки казали, сину не роби, не йди, не дружи і так далі. Це можна говорити дуже багато. Скільки молодих людей на кладовищі сьогодні через непослуг батькам, Божому Слову, служителям, навіть законів держави і так далі. Не ділай собі ніякого зла. Страдає людина, страдають ті, що близько з нею. Навіть якщо носить гнів, обіду людина, перш за все вона страдає сама. Вона терзається в своїй душі. Не ділай собі ніякого зла. Поширилось сьогодні, ми бачимо, люди ходять розрисовані, розписані, татуїровки. Подивіться, недавно такого не було. Все тіло списано. Колись говорили про людей преступного міра, про ті, які були в тюрмах, мали сроки, робили там наколки і так далі. Сьогодні цивілізація, дивись, що робить. Коли людина приходить до свідомості, до розуму, платять обратно гроші, не можна зняти того, зробить собі велике зло. Люди втрачають здоров'я, гублять здоров'я, на те викидають великі гроші. Боже Слово звучить сьогодні. Євангелія проповідується, добра вістка, не ділай собі ніякого зла. Не для тіла, тим паче для душі своєї. Не ділай собі ніякого зла. Людина свідомо руйнує храм, своє тіло. Одні платять гроші для того, щоб лікуватися, щоб поправити своє здоров'я, а інші свідомо руйнують себе. Азартні ігри, різні місця сумнівного такого положення, де люди проводять время, свідомо руйнують себе, своє здоров'я. І гріх, який, як той яд, входить в дух людини. От і збитка серця, говорять уста, а ісходяще із серця, із уст із серця ісходить, ібо із серця ісходить злиє помисли. Перш за всього, злиє помисли. Про що людина думає, про то він говорить. А Господь бачить думку людини. Він предупреждав свого часу Каїна і казав, у дверей гріх лежить, но ти господствуй над ним. Якщо людина не буде господствувати, в дію підуть думки, перейдуть слова, а потім чинки. І ми читаємо, перша братоубійственна війна і пролилася людська кров. Не предавайся гріху, не будь безумен. Зачем умирать тебе не в своє время? Бог створив людину, як вінець свого творіння, прекрасною, чудовою, а людина робить собі зло, хоче зробити щось краще. Даже вся парфумерія, вся косметика, все, що люди сьогодні приймають на себе, повністю не усвідомлюють, що роблять собі велике зло. І старіють раніше, і інше, те, що несе. Це все бізнес, світ предлагає. Пожалуйста, користуйся, роби.
але в кінці послідствия є печальні для тіла і для душі. Звучить сьогодні це слово в нашому собранні. Не предавайся гріху, не будь безумен. Зачем умирать тебе не в своє время? Зло ісходить із серця, зло на устах людини. Написано, язик це неудержимое зло, он исполнил смертоносного яда. Им благословляем Бога, им проклинаем человека, сотворенного по образу, подобию Божьему, неудержимое зло. Як треба бодствувати, стояти на страже? Я повертаюсь до третього місця, яке я прочитав Божого слова апостола Петра. Кто любит жизнь и хочет видеть добрые дни, тот, удерживая язык свой от зла, уста свои от лукавых речей. Уклоняйся от зла, делай добро, ищи мира и стремись к нему. Апостол Павел до Тита пишет, все слово верно, и ты подтверждай, чтобы уверовавшие в Бога были прилежны к добрым делам. Боже слово каже, хто зробить вам зло, якщо ви будете ревнителями доброго. А якщо за правду страдаєте, ви блаженні. Хай Господь допоможе нам, друзі, сьогодні, вникаючи в Боже слово, робити добро. Зло може людину коснутися і може не коснутися. Прийш так ми читаємо, що про премудрость. Я премудрость обітаю знанням і шу розсудительного знання. І написано, щоб шукати цього, як отборного серебра. Хто знайшов мене, знайшов благо, а согрішаючий проти мене наносить вред душе своєї. Той, хто не звертає увагу на те, що говорять батьки, на те, що говорять служителі, на те, що проповідується з цієї кафедри, хто нехтує цим, можливо, докір, можливо, обличення, і не сприймається, потім приходить розплата. І ми читаємо, і ти будеш стонати після того і скажеш, зачем я пренебрігав обличенням, зачем я не слышав голоса учителей моїх. О, скільки людей сьогодні оказалось в такому положенні. Було время, Господь говорив, знала людина, як поступати, знала, чого требує Господь, дійствувати справедливо, любить діла милосердя, мудрено ходить перед Богом своїм, свідомо уклонилася, пішла по дорозі цього світу, зробила велике зло. Батьки плачуть за дітей, розрушуються сім'ї. Чому? Було время зупинки, людина знала, як поступати, свідомо нарушила закон Господній, можливо, закон держави, слово Господнє. Хай Господь допоможе. Скільки сьогодні стонуть молодих людей, які оказалися за решоткою, які сьогодні і важко щось поправити. Боже слово сьогодні звучить. Не ділай себе ніякого зла. Люди розрушають храм свого тіла куривом, п'янством, наркоманією, блудом, явними гріхами, які приносять смерть. Може, не зразу, не відразу, послідовно руйнується здоров'я. Як блаженна та людина, якій відкрився Господь, яка зрозуміла Божу правду, життя осмислене, життя благословене ще на цій землі. Людина вкушає блага, вона отримує благословення і сповняє відьому заповідь, получає благословення ще тут на землі. Це Боже Слово є вірне. Буде тебе благо, будеш довголетен на землі. Написано, долготою дней насищу йому і явлю йому спасіння моє. Хай Господь допоможе. Будемо думати про це, щоб робити добро. Навіть якщо воздаяння тут не отримає, Боже Слово призиває. Боже Слово говорить, що тіла наші, що суть храм, живущого в нас Святого Духа. Хто розоріть цей храм, того покарає Господь. Це відносно тіла, а відносно душі. Коли людина
розуміє, сьогодні Євангелія звучить, що потрібно зробити для спасіння, що мені робити, щоб спастись. Перше, не робити зла для тіла, друге, вибери добро, вибери, піди за Господом. Нема краще життя, як Господу служити, прожити правильно життя на цій землі. Може, в страдання, може, в зневазі, може, багато було якихось утисків, тому що людина слідувала за Господом, весь мір лежить возле, а людина послідувала добру, Господу служила. Але ще на цій землі вона має воздаяння, сім'я благополучна, діти, внуки радом, Господу служать. Більшого щастя немає, життя не прожито напрасно. Людина зрозуміла Господа, покаялась в своїх гріхах, склала обітницю Богові служити і на цій землі йшла за Господом. Може, трудності, може, переживання, може, гонення пережили, але життя оправдане, а впереді вічність з Господом. Хай Господь допоможе нам усім, тим, які пізнали правду Божу, які на дорозі спасіння, слідувати за нашим Господом, приймати до уваги те, що звучить з кафедри, те, що батьки-християни навчають дома, те, що сьогодні Господь говорить до твоєї совісті, до нашого життя, щоб жити з Господом, йому служити, слідувати за нашим Господом. Ми не знаємо, що чекає сьогодні нас. Що буде попереді? Часи свободи пройшли, проповіді Євангелія ми бачимо. Сьогодні вже ми бачимо, кров лється на землі, гонення постигають. Ми не знаємо, що буде далі. Закони змінюються. Треба стояти за істину. Треба стояти на позиції Божого Слова. Може, прийдеться і страдати за правду. Блаженними, хай Господь допоможе нам бодствувати, стояти на стражі сьогодні, знати, як поступати, знати, що говорити, щоб не робити зла ближньому і собі. Хай Господь допоможе нам. В заключній молитві ми прийдемо до Господа, ми подякуємо Господу за те, що ще милость Господня обновилась для нас і в цей ранковий час. За слово, яке живе й діюче, яке корисно для збудови нашої, можливо, для облічення, для наставлення і вся праця Святого Духа в церкві, щоб Божий чоловік був совершенний і до всякого доброго діла приготовлений. Схилимо наші коліна, подякуємо Господу за це служіння в молитві нашій. Амінь.